понад 10 мільйонів євро інвестицій, 170 тисяч тонн продукції на рік, а ще щонайменше півсотні додаткових робочих місць. На Львівщині дали старт будівництву надсучасного заводу компанії «Крайзель», де вироблятимуть будівельні суміші. Майбутнє виробництво стане 53-м у родині концерну і другим в Україні. Перший такий завод збудували ще 2008-го у Фастові, що на Київщині. Цей же, розповідають представники топ-менеджменту, буде значно потужнішим і не лише на мапі нашої держави, а й в усій Східній Європі. Це буде великий завод з сухих сумішей. Ми плануємо тут мінімальні 150-170 тисяч тонн сухих суміші виробити. Фастові цей завод є чуть-чуть менше. Компанія «Крайзель» виробляє продукцію в Україні вже понад 13 років. Утім, застосовувати її українські будівельники почали значно раніше, адже отримували з-за кордону. Тепер суміші уже вітчизняного виробництва експортують до Грузії та Молдови. Обирають «Крайзель» за широкий асортимент та високу якість. Бізнес «Крайзель» в Україні починався з Львівщини, з Західної України. «Крайзель» має в Польщі 6 заводів. І ще в далекому 95-му році продукція «Крайзель» потрапила в Західну Україну. Майстри працюють продукцію «Крайзель» вже більше 25 років, знають її якість, новітні продукти. Нині амбітними планами поділились із почесними гостями з Німецько-Української промислово-торгівельної палати, дистриб'юторами та представниками органів місцевого самоврядування. Розповіли, чому такий потужний бізнес почали розвивати саме в Україні. Мені здається, прибавленість будівельного ринку, тому що це якраз галузь, який дуже гарно розвивається і в Україні. Треба більше таких проєктів і нічого кращого для України, як положительний, позитивний приклад. А для нашої області, зазначає голова Львівської ОДА Максим Козицький, будівництво такого підприємства – це черговий крок до стрімкого розвитку економіки та нові робочі місця. Львівщина, якраз, якщо брати Україну, доволі успішно залучає інвестори. Ми і попередні роки були одним з найбільш успішних. Інвестиція близько 10 мільйонів євро, створення від 50 до 100 нових робочих місць, залежно від потужності, на яку вийде завод. І бонус заходу – відкриття арт-скульптури з емблемою компанії «Крайзель». Символічний перший камінь майбутнього заводу. Над ним здійняли прапор концерну. По обидва боки – символіка Німеччини як головного інвестора і, звісно, український стяг. Повністю збудувати завод планують до кінця наступного року і вже в лютому 2023-го ввести в експлуатацію.